Підтримати малозабезпечених, безробітних, але тих, хто хоче працювати, беруться в уряді. За новою програмою Мінсоцполітики через центри зайнятості можна отримати фінансову допомогу розміром до 15 мінімальних зарплат. Це майже 100 тисяч гривень. Гроші можна використати лише на розвиток мікробізнесу, скажімо, на придбання необхідного обладнання чи оренду. За 3 роки суму треба повернути, але вона може суттєво зменшитися, якщо бізнес стане успішним. Усі тонкощі знає Оксана Михайлова. Паростки гороху. Вони такі маленькі, але в них вже сконцентрована велика кількість мінералів, вітамінів. На полицях теплиці проростає горох, коріандр, соняшник, редис, пшениця. Це мікрозелень віком 8-10 днів. У цей період вона надкорисна для здоров'я, переконують власниці фермерського господарства Тетяна і Валентина. Переселенки з Донецької області втратили власне житло, престижні роботи. І на Харківщині їм довелося все починати, навіть не з нуля, а з мінусу. Тоді ж дізналися про проєкт «Рука допомоги», який надавав підтримку переселенцям. У центрі зайнятості допомогли створити бізнес-план, і жінки отримали на розвиток бізнесу по 70 тисяч гривень. Побудували теплицю і посіяли перші зернятка. Нам ця допомога була дуже, дуже необхідна. І це був такий поштовх для того, щоб ми все робили з самого початку правильно. Тоді кошти виділяв Світовий банк, і це був пілот лише в кількох областях. З 200 учасників майже всі досі працюють. Тож сьогодні уряд вирішив запустити власну загальноукраїнську програму. 100 тисяч гривень – це непогана стартова інвестиція для відкриття кавової точки, мікропасіки чи маленького швейного цеху. Із січня отримати такі гроші від держави можуть малозабезпечені, безробітні і працездатні українці саме на відкриття власної справи. Кошти надають не живою валютою, а одразу на закупівлю обладнання. Центр зайнятості закуповує там той же міні-трактор чи мотоблок із ресурсами і вже передає актом людині. Людина отримує умови і працює в режимі вже підприємця. Ми не каса по видачі коштів, да? Це трошки про інше. Тут про можливість створити робоче місце. Будь-яка сім'я або одна людина, яка претендує на виплату, має бути визнана як малозабезпечена і мати відповідну довідку. Аби отримати гроші, треба звернутися до найближчого центру зайнятості. Там вам підкажуть, які документи ще потрібні. Головне – це реалістичний бізнес-план та довідка про відсутність боргів. За 3 роки після початку справи гроші державі треба повернути. Але якщо бізнес ітиме справно, то… Сума може бути зменшена у разі… Якщо цей підприємець, суб'єкт господарювання, він виконує всі умови, сплачує і на суму сплачених платежів та зборів, вона може бути також зменшена або навіть взагалі не повертатися у разі, якщо особою працевлаштовано 2 осіб з числа безробітних. На програму держава виділила 100 мільйонів гривень, тобто на 1000 проєктів. Але це якщо претендувати на максимальну суму, а можуть видати й менше, залежно від потреб і бізнес-плану. Валентині та Тетяні, наприклад, для старту бізнесу отриманих коштів вистачило. А сьогодні їхні паростки купують уже супермаркети та ресторани. Ми можемо говорити, що денег вистачає на забезпечення 2 сімей, це точно. І те, що все те, що тут є, це зароблено нами. Тобто ми постійно заробляємо, вкладаємо. У планах бізнесменок розширити теплицю вдвічі і відкрити виробництво продукції – соусів, печива з мікрозеленню. Приклад 2 сестер показує, якщо є бажання, праця і хоча б мінімальна допомога з боку держави, усе вийде. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Євген Зозуля та Ігор Тамбієв. Факти ICTV.